Значить, продовжимо нашу тему. Значить, проблема виникла в чому? Ще в депо помічна. Адміністрація враховує, значить, є тут така, такий пункт. Пункт є 11.6. Час відпочинку локомотивних бригад в оборотних депо. Значить, слухайте, якщо крім відпочинку в основному депо, дається в оборотних депо. Тривалість цього відпочинку не більше одного за поїздку. Ні в якому разі не має адміністрація вас два рази за поїздку покласти в різних бригадних домах або в одному за декілька турів на відпочинок. Тільки один за поїздку. Повинне бути не менше половини часу попередньої роботи. Якщо ви привезли 12 годин, вам 6 годин повинні дати відпочинку. І, як правило, не повинно бути більше часу роботи з моменту явки в основному депо і тому подібне. Не може бути, допустимо, більше 12 годин, якщо ви 12 привезли. Якщо ви привезли 6 годин, вам відпочинок 3 години. І 3 години менше 3 годин не можуть дати. Це вже чітко тут указано в даному наказі. Значить, після того, якщо ви 6 привезли, більше 6 ви не можете. Як правило, не повинно бути більше часу роботи. Як правило. Тобто ви маєте сміло встати і поїхати додому пасажиром, без всякого наказу, тому що більше того часу, що ви привезли, не може бути. Але значить, час відпочинку локомотивних бригад в пункті обороту, зверх половини часу попередньої роботи і в усіх випадках більше 6 годин вважається робочим часом. Робочим. Якийсь безперервну тривалість роботи локомотивної бригади не включається, під рахунку на дорожніх годин не враховується. Більше 6 годин або більше половини привезеного – це вже робочий час. І при відрахуванні від оцього загального часу мінус час відпочинку, тобто час роботи туди, назад, перемножується на 2,6, получається сума відпочинку. Від неї можуть відкинути час відпочинку, але не той час, який оплачується, а тільки той, який відпочинок половина і не більше 6 годин. Його можуть відкинути. А там вже умудрилися все відпочинок. Той, що й оплачується, це являється робочим часом. Відкидати. Так виходить так, бригада проїхала 12 часов, 12 провалялася в бригадному домі, умножили на 2,6, вийшло там 30 чи скільки, 60 годин, і з його викинуті ще 12 годин. Вибачте, господа, так не проходить номер. І цього не повинно бути. Друге питання. Я по відпочинку розказав, по наказу 40С, ви його обов'язково знайдіть в інтернеті, ви його подробно прочитайте, тому що це ми вам розказати не можемо, тут такий документ більш-менш об'ємний. Ми що домовлялися з Семеном Григорьовичем Каріковим, значить, ми хочемо, перше, подовжені плечі. Ці плечі нікому не нужні. Крім того, що служба руху і наші двіженці, як їх називають, отримують за це премію. Більше якого результату нема. Другий вред – те, що локомотивні бригади оцього отримують негативні впливи факторів на здоров'я. І, як говориться, їхнє здоров'я з часом погіршиться, і вони нікому не будуть нужні. Вони це повинні зрозуміти. Значить, розробляємо при приведенні колективного договору, ми будемо дотримуватися цієї позиції, що в одну сторону будемо домагатися давати не більше 9 годин. 9 годин, значить. Ці всі подовжені плечі треба ламати. Саме ефективна їзда, це повинні знати економісти Укрзалізниці, не двіженці. Це робота по обороту, при цьому треба на 25% менше локомотивних бригад, треба знати менше 25% локомотивів. В нинішній час проблема з локомотивними бригадами є велика. Так, недавно, не будемо називати прізвище машиніста, машиніст «Львовзахід» із профспілки ВПМУ, їхав без відпочинку, знаходився на роботі 24 години. Він їхав, значить, з Львова в сторону десь Шепетовки чи куди, я не знаю, там вони їздять. В його закінчився режим, явка була на 13 годин. У час ночі закінчилась робота 12 годин. Він чекав зміну, поки його приїхали. Не могли поміняти, тому що ні в Козатині, ні в Шепетовці, ні в Тернополі
зайвих локомотивних бригад немає. Нема ким було поміняти людину. І він ждав, коли його поміняли, після того він їхав іще пасажиром додому, теж ж у вантажному поїзді, бо зараз тільки продекларовано, що пасажиром можна їхати в пасажирському поїзді. Ну, не вагон тебе ніхто не візьме. Це тільки декларативно в галузевій угоді прописано. І ця локомотивна бригада добиралась, і вона привезла роботи 24 години. Ви розумієте, в яких умовах працюють локомотивні бригади на недобитках імперіалізму, на тих, що ми працюємо. Нікому воно не потрібно, це все діло. Вони просто знущаються. Тому ми закликаємо, як ми, ВПЗУ, профспілка, так і профспілка ВПМУ. Давайте, мабуть, хлопці, переходять на нормальний режим роботи по наказу 40С і стаття 59 КЗОТ. Я бачу, що чиновники, дуже їм цього не подобається. Але вибачте, у нас ніколи ні зарплати не буде, нічого нормальної, якщо ми не будемо працювати отак. Це нормальна робота, нормальний відпочинок. Крім погроз вам, ніхто нічого не зробить. Із депо Помічна ось сказали, що прислали з Котовська локомотивні бригади. І нас ставлять провідниками, щоб ми їхали, їх кудись проводили. Конкретно куди я ще не підуточнив. Але провідниками. Мовою, що провідником теж локомотивна бригада повинна працювати в цьому ж режимі, запам'ятайте. Вона несе таку відповідальність за роботу, як і та бригада, яка веде поїзд. І той самий відпочинок і на дому повинні давати. От оцим і будемо займатися. По наказу 40 це працювати. І хватить оцього зальотчини. Тому що наші чиновники, я ще пізніше про це трошки розказувати буду, різні побрехеньки несуть. От є у нас і депо Знаменка. Вони їздять вже, по-моєму, через 12 чи через скільки. Їм мало там роботи, їх іще адміністрація питається на Кременчук пхати. Не для того, що їм це треба. Для того, що вони хочуть, як говориться, хочуть боротися зо мною, але не можуть. І вони настроюють колектив проти мене. Я вам що скажу, Знаменський. Я бачив, як це все розроблялось. Да? До акції нашої по інструкції появився наказ. Не наказ, а якийсь лист від мене. В мене він є, мені його по телефону збросили, той лист. Я його почитав. Беліберда раз написав, що ми хочемо роботу забрати і тому подібне. Ну, це було не випадково, воно з'явилося за неділю до нашої акції, тому що кому-то хотілося все-таки. Я скажу чиновникам, запам'ятайте, вас таких було вже десятки і тисячі за період моєї роботи. І той авторитет, що завоював я в колективі, не тільки в депо Кременчук, а зараз я бачу, і на всю Україну є. Вам його ніколи не побороть, як би ви не стараєтесь. Будете брехати, тацьковати, ну брехня вона довго крутитися не буде. Тому не треба цього робити. Работайте так, щоб люди відпочивали, щоб люди водили поїзда. Кременчугу тут і без вас справляться, не треба. Ну якщо ви хочете, я візьму оте письмо таке, що ви мені прислали, я подивлюсь на його уважно. Я його відправлю, попробую домовитися з деякими чиновниками. Якщо хочеш, я вже Знаменки були проблеми у нас із Знаменкою, були вже проблеми. Я заберу роботу пасажирську до Одеси, якщо хочете, якщо ви там так написали. До Києва заберу, ну воно мені не треба. Ну не лізьте ви сюди, розберемося без вас, тому що нос откусимо все рівно ми знайдемо. Не треба нам ні допоможної, ні до Долінської їхати. Не треба воно нам. Не треба нас дрочити кінці до кінців. Кременчук ні перед ким ніколи голову не опускав і не опустить ніколи. І якщо ви поїхали, тут поїздите ви трошки, ну все рівно я вас отсюди викорю зі скрипом. Катайтесь у себе, наведіть порядок. Наведіть те, щоб ви працювали в нормальному режимі. І зробіть хоч свою роботу. Не лізьте, куди вам не треба сюди. Тут розберуться, тут своїх хвата голодних. І в нас недоработка постійно, із-за вас. І в Полтаві недоработка, із-за вас. І в інших депо. Тому що питання, зараз у нас прийде інспекція праці, яку ми подали, значить листи в неї. То інспекція праці перепровірить. І отщипне в вас кусок роботи. Не ми її отщипнемо, отщипнуть вони. Чого б ми не хотіли.